До новин кримінальних. Слов'янські правоохоронці продовжують збирати врожай важких наркотиків – опіоцетильованого та метамфетаміну. Декілька днів тому чоловіка з психотропною речовиною затримали у Миколаївці. В ході лічного досмотру у 41-літнього мужчини в кармані шорт, одетих на ньому, був обнаружений ізъят медицинський шприц ємкістю 2,5 мл, заповнений жидкістю жовтоватого оттінка до відмітки 2 мл, що внешне похоже на психотропне вещество метамфетамін. Затриманого чоловіка вже притягали до кримінальної відповідальності за незаконне зберігання наркотиків. За словами підозрюваного, метамфетамін він знайшов просто на вулиці. За слов задержаного, стало звісно, що наркотики він спробував з 15 лет, после чего увлекался ими, но нерегулярно, а уже последние 4 года употребляет их постоянно. Данный шприц жидкости он нашел в городе Краматорске и оставил его для личного употребления, так как нуждался в дозе. На черном рынке 2 мл психотропного вещества стоит 140 гривен. За незаконне зберігання наркотиків відкрили кримінальне провадження. Згідно закону, чоловік може опинитися за ґратами на 3 роки. Нагадаємо, з початку року слов'янські правоохоронці виявили близько 100 фактів незаконного обігу наркотиків. За збут і зберігання наркотичних засобів до кримінальної відповідальності притягли більше 80 осіб.